Сама Національна Рада, вона не формує програмне наповнення, яке дають наші провайдери в кабельній мережі. Тобто провайдери, вони самі підбирають телеканали, після цього вони подають відповідну заяву до Національної Ради і вказують перелік цих каналів, які будуть транслюватися в кабельній мережі. Провайдер програмної послуги, він сам приймає рішення відключати чи не відключати.